Третій рік поспіль Україна відзначає нове свято – День захисника. Але вдруге п'ятирічний Дмитрик зустрічає його без свого батька. Олександр Співачук загинув під Іловайськом. Він був майором поліції і одним із першим поїхав на схід добровольцем. Нині в пам'ять героя проводять футбольні змагання. Сьогодні дуже знаково, що під святом Пресвятої Богородиці ми започатковуємо такий турнір і надіємося, що цей турнір нам надасть майбутньому гарних спортсменів, сильних хлопців, які будуть захищати і боронити нашу державу, і в нашу державу прийде мир. Організував турнір спортивний клуб «Новатор», де й тренується син захисника. Зараз такий нелегкий час для країни. Цей турнір ми не тільки популяризуємо футбол, а також і вшановуємо пам'ять наших загиблих героїв, діти яких займаються в нашому клубі. Сьогодні в День захисника ми проводимо турнір, і я так думаю, що він вже є вже знаковим, він вже в нас буде традиційним, ми його будемо проводити кожен рік. Цей рік ми проводимо пам'яті нашого, можна сказати, батька, дитини, який займається в нас, Співачука Дмитрія. Малому Дмитрику лише 5, але він добре ганяє м'яча. А ще малий добре знає, хто його захисники. Мама. Він мій рідний папа. Загалом у турнірі взяло участь 6 команд з Хмельницької та Вінницької областей. Усі учасники отримали кубки, медалі та солодкі подарунки. Ольга Лучинська, Ігор Павлюк. Новини. Телеканал «Ексклюзив».